Як неможливо навчити людину любити природу, постійно не спілкуючись з нею, не пізнаючи законів природи, не захоплюючись багатством і досконалістю тваринного і рослинного світу? Так неможливо стати і захисником природи, не знаючи і не люблячи її. Акцію під назвою «Майбутнє лісу в твоїх руках» управління лісового та мисливського господарства області проводить вже 8-й рік поспіль. Учасники акції, а цього року це понад 12 тисяч дітей шкільного віку, мірялися творчими здібностями в два етапи. Сьогодні в нас була заключний етап акції. Ми сьогодні вітали і нагороджували переможців акції, яка завершується творами сьогодні на тему «Людина і ліс», а також малюнками на тему «Людина і ліс». Щоб виховувати любов до нашого рідного краю, до нашої землі, до нашої держави, до лісу, до природи, до екології, потрібно починати з молоді, починати з маленьких дітей. У другому обласному етапі акції взяли участь 2000 школярів. Їх, в свою чергу, розділили на дві групи. Учні молодшої школи демонстрували художні таланти і створювали картини на тему «Людина і ліс». Учні 6-8 класів писали на цю тему літературні твори. Визначити переможців лісівникам допомагав Департамент освіти, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. Дуже величезну, важливу, святу справу роблять наші лісівники області в тому, що вони величезну увагу приділяють вихованню молодого покоління. 8-й рік поспіль йде акція, яка сьогодні включає в себе конкурси на кращий твір, конкурси на кращий малюнок. І, власне, цією акцією задіяні всі діти області. Кращі з кращих, це вже тисячі кращих із кращих подають свої роботи саме вже у обласне лісництво. У підсумку поважне журі визначило переможниць конкурс. Ними стали учениця 4 класу Тетяна Астаф'єва з Хмельницького району та восьмикласниця з Єрмолинеччини Марія Ткач. Я вперше приймаю участь, я читала в інтернеті, в журналах, в газетах про такий конкурс і вирішила теж цього року прийняти участь у ньому. Скажи, будь ласка, твір сама написала чи, можливо, хтось допомагав? Ні, сама писала, вирішила писати сама, тому що моя думка краща. Від лісового господарства переможниці конкурсу отримали плазмові телевізори. Тетяна Збарж, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.